Вечір добрий, вівторок, 29 березня на календарі. Інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного. Протягом наступних 20 хвилин в студії Павло Москальов. Я вас вітаю. Сьогодні в випуску ми поговоримо на такі теми. Стисло про головне. Тарифний зашморг. Чи є вихід? В Миколаєві відбулася експертна дискусія за участі екс-міністра житлово-комунального господарства Олексія Кучеренка. Влада вбиває село. У Новодеському районі черговий земельний скандал. Що вимагають жителі Улянівки та Воронцовки? Спеціальний репортаж випуску. Вознесенщина – наш спільний дім. Акцію під такою назвою для дітей району та міста організував депутат обласної ради Владислав Невеселий. Що отримали в подарунок переможці конкурсу? Далі випуску. Можливість співпраці з донорськими міжнародними організаціями обговорили сьогодні під час наради з головою обласної ради та представниками місцевих громад. Йшлося про інвестиції в рамках реалізації проєктів «Про ООН». Величезну кількість важливих питань у життєдіяльності району, міста, села чи селища можна вирішити за рахунок підтримки закордонних фондів. Щоб отримати кошти на реалізацію ідей громади, достатньо докласти деяких зусиль і витратити певний час. Сьогодні, по-перше, ми представляємо ті громади, які вже працюють, є ЄСПРООН, дуже активно. Ми показуємо, що ці проекти і залучення грантів, вони дають велику користь для району, для громади, для людей. І дуже прикро, що більшість районів все ж таки не працюють по цій програмі. Миколаївщина має чимало прикладів успішно реалізованих проєктів. Це і утеплення шкіл, обладнання для бібліотек та будинків культури, комп'ютеризація шкільних класів тощо. Нарада в першу чергу призначалась для очільників тих районів, котрі ще не використали нові можливості співпраці з європейськими меценатами-інвесторами. Гордиться ми можемо всіми проектами, ще на сьогоднішній день, та їх уже практично десь 150, напевно, це, ну, з 2008 року. Їх направлення абсолютно різні в плані, ну, їх основна задача – це підтримка соціальних об'єктів, соціальної інфраструктури в селах, тобто це школи, садики, амбулаторії, водоснабження, вуличне освітлення. Останнім часом увага акцентується на інноваційних енергозберігаючих проєктах, які дозволяють економити кошти місцевих бюджетів. А відтак вивільняється більше ресурсів для розвитку і втілення в життя нових планів. Олена Ігнатенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулася експертна дискусія за участі екс-міністра житлово-комунального господарства Олексія Кучеренка. Під час заходу із назвою «Тарифний зашморг. Чи є вихід?» спеціалісти в області житлово-комунального господарства обговорили зниження енерговитрат, теплосанацію і нове тарифоутворення на газ в Україні. Із 1 квітня ціна на газ для населення знов зросте, вдвічі від нині існуючої. І це при тому, що платіжки за лютий-березень далеко не всі в змозі оплатити. Сьогодні, к сожалению, глубочайшому, вони по об'єктивним причинам, муніципалітети, відстають від того, що їм намагається диктувати центр. І тому нікуди ми не дінемося, щоб все-таки розібратися з цим газом. Колишній міністр ЖКГ переконаний, для впровадження в країні реформ потрібен певний час, щоб модернізувати обладнання ТЕЦ, а також інвестори, які будуть готові вкладати в це кошти. Вся країна під загрозою перерозчету за 10 місяців. Орієнтувальна сума цього перерозчету може складати 3 мільярди гривень і коснутися 10 мільйонів населення, оскільки правительство програло суд по встановленим предыдущим нормам. Єдине рішення проблеми, як вважає Олексій Кучеренко, це утеплення будинків. Що ми перше будемо робити? Котел міняти, условно говоря, мощності какой-то завышенной, или сначала мы утеплимся. Однозначно, мы сначала должны утеплиться, максимально сократить потребление и тогда под него подгонять уже котел. Ну это как дети в школу. Програма з комплексної енергомодернізації в країні сьогодні, на переконання екс-міністра житлово-комунального господарства, просто не працює, а без неї більшість населення не зможе підготуватись до росту цін на енергоносії. Наталія Якобсон, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. Влада вбиває село. У Новодеському районі черговий земельний скандал. Жителі сіл Улянівка та Воронцовка вийшли з пікетом до стін районної державної адміністрації, вимагаючи повернення своєї землі для пасовищ.
Жителі Улянівки та Воронцовки, двох невеликих сіл Новоодеського району, переважно живуть з утримання великої рогатої худоби. У 2008-му їм пообіцяли передати землі Новоодеської райради під пасовища. Оформлення проєктної документації тривало кілька років, але ключовий підпис представників райради люди так і не дочекались. До всього іншого, віднедавна обіцяні селянам землі почали віддавати в паї жителям Нової Одеси. Оборонні люди прийшли з пікетом до чиновників. Люди хочуть отримати своє пасовище, яке вони оформляли вже 4 роки, і починає з 2011 року. І тому що якщо це пасовище в нас і відберуть, у нас просто вимре село. У нас не буде де пастись в худобі. І тому що залишається 30 гектар толаки. А 200 корон на 30 гектарах ми не пропасемо. За півгодини до людей вийшли місцеві чиновники. Голова Новоодеської райадміністрації Євген Вербін закликав активістів до діалогу. Дозвіл на використання землі під пасовище людям обіцяв колишній голова райадміністрації Микола Заболотній. Нинішній про це начебто й не знає. Ініціативна група селян показала пану Вербіну свої документи на землю, обіцяну їм, яку на даний час частково роздають учасникам АТО і невідомим особам. Дати хлопцям на такій землі воювали так, тепер з нами воювати там. Бо там же корови ж так і ходитимуть. І якщо приїдуть, будуть висмикувати, там же ніхто нікого не пустить. Люди ж підуть з вилами. На що сталкувати отакого лобами? Надійшовши згоди з головою райадміністрації, селяни заблокували трасу державного значення, що проходить містом. Аби відновити рух на автомагістралі, нинішній голова райадміністрації пішов на поступки. Тоді треба туди внести зміни. Це сьогодні робиться безкоштовно. Треба зміни внести до того статуту, тому що якщо не буде змін у статуті внесено, то тоді земельний відділ, земельний геокадастр. Перемовини тривали кілька годин. Весь цей час колишній голова райадміністрації Микола Заболотній ховався від людей в архіві. На чиновника, через якого і виникла ця ситуація, селяни збираються подати до суду, а також збираються відстоювати свої права на землю. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Самотня мати веде боротьбу за життя дитини, а тепер із Миколаїв газ. Всі кошти жінка витрачає на ліки для сина, а комунальники, яких не влаштували часткові оплати послуг, просто вимкнули опалення в будинку. В ситуації намагалась розібратись наша знімальна група. Анастасія Чижова – мати двох дітей. Жінка проживає у приватному будинку разом з дідусем та свекрухою. Колишній чоловік ніяк не допомагає родині. У молодшого сина вроджене генетичне захворювання, яке потребує постійного лікування. Ребенок постоянно на ингаляциях. Каждый день он принимает около 10 препаратов в день. То есть это очень строго с этим. Это как очень наш, он принимает просто-напросто эти лекарства. Очень трудно и пролечиться, и прожить, и ну, это совершенно очень трудно. И так мы стараемся все возможное, чтобы было у деток. Щомісяця за опалення будинку газова служба нараховує родині понад 2000 гривень. Не маючи всієї суми одразу, Анастасія оплачує послуги частково. 24 березня за борги постачання газу до будинку припинили. Просто тут варіант. Либо ти платиш повністю все за комунальні услуги, либо просто ми голодаємо і сидимо за то з газом. Ну просто це невозможно. Щоб хоч якось зігрітися, родина була змушена використовувати обігрівачі. Через слабку проводку в літній кухні сталася пожежа. Ніхто не постраждав, та приміщення зсередини повністю обгоріло. Ми мерзнем, дітю в шапці було, та слава Богу, сьогодні тепло, два дні буквально. А остальні була просто мінусова температура, ми просто тут мерзли. Спимо ми тут на одній кроваті всі четвером. І тому що калорифер один нас спасає, більше нічого. Можна сказати, дідусь мерзне. Якщо ми підключимо ще один калорифер, у нас просто не витримає в черговий раз проводку. В Миколаївгазі нам пояснили, що повторне підключення будинку до газопостачання можливо лише після комісії та перевірки лічильника. Для цього Анастасії запропонували тимчасово переоформити особистий рахунок. Зараз вона напише заяву на реструктуризацію, сплатить предоплату 1000 гривень, то, що споживач сказав, на даний момент може заплатити. Остальну суму заборгованості буде реструктуризовано на 6 місяців. Тільки після цього, за словами директора Миколаївгазбуд, будинок жінки буде підключено до мережі. Також Наталя Левченко порадила Анастасії звернутися до відділу субсидій, адже з нинішніми тарифами вона просто не зможе оплачувати послуги газопостачання. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Вознесенщина – наш спільний дім. Акцію під такою назвою для дітей району та міста організував до Всесвітнього дня птахів та з нагоди весняних канікул депутат Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» Владислав Невеселий. Що отримали в подарунок переможці конкурсу, бачила наша знімальна група. Власне, ідея депутата Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» полягала у комплексному вирішенні питання зайнятості школярів корисною справою в період канікул та об'єднання дітей міста Вознесенська і району. Саме тому оголосили тематичний конкурс малюнків. На адресу організаторів надійшло 400 робіт. Большое, конечно, очень количество. Мы из них выбрали 50 рисунков. Победители получили у нас скворечники вместе с красками, которые они разрисуют, и потом фотографии нам пришлют о том, где они их повешают. Учасників конкурсу «Вознесенщина. Наш спільний дім» до себе в гості люб'язно запросила бібліотека номер 1 комунального закладу «Бібліотечна мережа міста Вознесенська». Тут юні натуралісти-орнітологи додатково отримали знання про птахів Миколаївського регіону. Дітям дуже сподобався цей захід. Вони прийшли також до нашої бібліотеки, приймали активну участь у конкурсах, вікторинах, відповідали дуже гарно на всі запитання. Першокласник Артур Возіян разом із прийомними батьками виконав власний малюнок майже у 3D-форматі. Ця робота припала до душі особисто ініціатора акції Владислава Невеселого. Один день. А яких ти пташок любиш? Пташок, птісок люблю, ройопсиків люблю і попугайчиків. Фінальним акордом стала спільна розмальовка депутатом обласної ради від фракції партії «Відродження» Владиславом Невеселим та переможцями конкурсу однієї зі шпаківень. Згодом будиночок розмістили у парку навпроти бібліотеки номер 1. Тим часом активний член команди партії «Відродження» Владислав Невеселий продовжує генерувати ідеї. Незабаром за його ініціативою в вознесенських школах відбудеться тиждень чемності. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. А наступна інформація для садівників та дачників. Миколаївців та гостей міста запрошують відвідати спеціалізовану виставку-ярмарок «Дача, сад, город». Запрошуємо миколаївців та гостей нашого міста відвідати спеціалізовану виставку-ярмарок «Дача, сад, город». На виставці широко представлені саджанці дерев і винограду, квіти та насіння, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також різноманітний садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 30 березня по 2 квітня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васильєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря». Отже, вдалого початку дачного сезону. Відтепер воїни антитерористичної операції можуть отримувати психологічну допомогу анонімно. На Миколаївщині працюватиме кімната реабілітації для демобілізованих бійців. В новому центрі створені всі умови. Є місця для сну, запрокано мальовничий берег Південного Бугу. Волонтери впевнені, що більшість із тих, хто має проблеми, просто соромляться звернутися по допомогу. А тут спеціалісти не задаватимуть зайвих питань. Человек придет, мы ему сможем определить его проблему и как-то с ней работать. Лучше прийти и общаться с психологом, чем лечиться у психиатра. Євген Воробйов допомагає нашим хлопцям в зоні АТО з 2014 року. Винаходи чоловіка не раз ставали в нагоді хлопцям на передовій. Він створив великий багатофункціональний бак для зігріву бійців та приготування їжі в польових умовах. Часто спілкуючись з вояками, стикається із проблемою психічного перенавантаження хлопців. Саме для них і створено центр реабілітації. Все зробив власним коштом та за допомогою міської ради національних товариств. Ну, во-первых, и объединиться всем национальностям вокруг доброй, хорошей идеи. Второе, дает возможность нам, как национальным обществам Николаевщины, оказывать прямую помощь и поддержку участникам АТО и всем гражданам Николаева. Відзначили необхідність такої кімнати і морські піхотинці. Хлопці розповіли, що незабаром привезуть сюди своїх товаришів. Психологічна допомога спеціалістів та відпочинок на свіжому повітрі піде їм на користь. Сподіваються на подальший розвиток проєкту. Для начальної стадії це удобно. Ми будемо сподіватися, що в дальнейшем поміщення буде більше, спеціалістів буде теж намного більше. Щоб потрапити до центру, досить просто зв'язатися з представниками проєкту «Волонтерський рух Милосердя». Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся благодійний концерт «Незламні герої» на підтримку військовослужбовців. Захід відвідали небайдужі до нашого минулого та майбутнього городяни.
Незламні герої. Саме заради них в обласному палаці культури зібрався творчий потенціал Миколаєва. Артисти різних вікових та жанрових спрямувань об'єдналися разом з воістину доблесною метою. От сьогодні у нас в місті є такий праздник, 72 роки зі дня освобождення міста Миколаєва. К этой даті ми приурочили цей концерт, посвятили його всім воєнослужащим. Дуже сподіваємося, що скоро ми зможемо відмічати освобождення всієї нашої країни вже. Треба робити все для того, щоб нація наша українська сплотилась і поменше було вот этих ссор, драк, непонимання, щоб общество возобновилось, щоб люди добрее стали. Поэтому ми делаем такі мероприятия в городе. Серед присутніх були волонтери, музиканти, учасники бойових дій та небайдужі миколаївці. Це музика і пісні ребят, які пройшли пекло війни. Тобто це музика одно з тих іскусств, які передають чувства, емоції, настроєння. І ну, много різних способів, да, там це і картини, фото, ну, іменно, напевно, пісні, особливо солдатські пісні, це те, що іноді вони, може бути, не настільки художественні, але вони завжди гораздо більш чувственні. Це те, що називається «зроблено завжди з душою». Всі кошти, зібрані фондом, підуть на закупівлю необхідного обладнання для військовослужбовців. Максимально зараз волонтери вже стараються перейти не на покупку чого-то, форми, ще чого-то такого. Максимально стараємося заставити працювати вже діючу систему, намагаємося допомогти ребятам, щоб вони максимально пинали Міністерство оборони. А то, що ще Міністерство оборони не в состоянии дати, к сожалению, там генератори, либо ще какую-то оптику, на это пока приходится собирать деньги, вплоть до того, что когда ребята обустраиваются на нових позиціях, їм необхідний світ, необхідно тянуть кабель, это не предоставляется. Вот на такі вот потребности ми до сих пор должны собирать деньги, и мы стараемся помочь ребятам. Алла Жигадло, Андрій Заворотній, спеціально для ТНН. В області триває соціокультурна акція «Є хліб, є життя», присвячена 25-річчю Незалежності України, яка має за мету сприяти реалізації державної та регіональної культурної та етнокультурної політики. Наша знімальна група побувала у Доманівському районі під час передачі естафети в Радіївця. Доманівщина відома багатством народних талантів аматорів художньої самодіяльності. У районі функціонує 24 клубних заклади, 21 бібліотека-філія, історичний музей, центр реабілітації для дітей-інвалідів, пологовий будинок, музична школа, будинок дитячої творчості. Всіх закладів і не перерахувати. Скрізь радо зустрічали гостей на чолі з начальником управління культури та релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайлом Димитровим. Не обійшлося і без традиційного хліб-солі. Ми переконалися, що в районі культурне життя вирує, не дивлячись на негаразди сьогодення. Втім, не обійшлося і без ложки дьогтю у бочці меду. Ось такий вигляд має будинок культури в селі Володимирівка. Що цікаво, що все перед вікнами місцевої сільради, яку очолює Василь Литвін. Можливо, у нього більш нагальні справи. Але ж і обіцяний дитячий садок місцеві жителі очікують вже 5 років. Але повернемося від пісні до хліба, до життя. Ми сьогодні попали в таке господарство, де і тваринництво, де і виробництво, де печуть хліб, вироблюються ковбаси, де є саме головне і турбота про дітей і людей. Тому що відроджується виробництво, відроджується життя, а головне – хліб залишається хлібом. Бо нагодувати треба. Я думаю, що Молдованенко, керівник цього господарства, є послідовників наших знаменитих хлібодарів, Погорєлова. Ви знаєте, мені, ми їхали сюди і ми говорили про це, що, на жаль, пішли із життя і Іванов Федор Антонович, і Бялик, і Погорєлов, але він продовжує всю ту справу, яку робили вони. Я думаю, що прийде час, коли про нього будуть говорити ще більше, тому що сьогодні діти в школі сказали, є у нас Михайло Олександрович Молдованенко, який створив умови для того, щоб ми навчалися.
Михайло Олександрович Молдованенко – досвідчений організатор сільськогосподарського виробництва. З серпня 1991 року очолює ПСП імені Шевченко. 7 років тому створив і підприємство «Фаворит М». Ведеться у селі будівництво житлових будинків, реконструйовано водопровід, відремонтовано загальноосвітній навчальний заклад, введено в дію хлібопекарню. На черзі пуск м'ясоковбасного цеху. Залишилося тільки отримати дозвіл від обленерго на включення електроенергії. А база є солідна. У господарстві зберегли ферми і великої рогатої худоби, і свинопоголів'я. У майбутнє тут хлібороби дивляться з упевненістю. Ось такими були новини вівторка 29 березня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і хочу сказати одне. Хліб всьому голова. Давайте будемо разом працювати і сприяти розвитку і відродженню нашої держави. Незалежної держави Україна. До зустрічі в ефірі і всього найкращого.